Щось пішло не так. Проросійський автопробіг у Кельні зібрав значно менше учасників, ніж анонсували організатори. Напередодні прихильники Росії в німецькому Кельні вирішили влаштувати автомобільний шабаш, заявивши про колону із 200 авто та 1000 патріотів. Втім, за даними поліції, вона налічувала лише близько 40 машин. Очевидці відзначили, що колона рухалась у супроводі великої кількості поліціянтів на автомобілях та мотоциклах. Ідея російського автопробігу не сподобалась активістам з Кельну, тому проти російського шабашу організували дві українські контрдемонстрації та навіть провели благодійний фестиваль «День України». Прихильники РФІ вже перед самим автопробігом вирішили змінити маршрут, нібито щоб автомобілі з російським та радянськими прапорами не їхали повз український культурний фестиваль. Втім, колона автопробігу проїхала повз іншу акцію, де активісти зібралися висловити незгоду з політикою Кремля та солідарність з Україною. Здебільшого це були опозиційно налаштовані росіяни, але деякі із учасників мали і прапор Узбекистану. Активісти зазначили, що цього року автопробіг зібрав набагато менше людей, ніж у минулі рази. Мовляв, багато хто більше не хоче асоціюватися з Росією.